Настоятель храму Богдан Бойко наголосив, що в сучасних умовах дуже важливо поєднати зусилля всіх для вирішення питань підтримки військових, їх соціальної реабілітації після пережитих випробувань в надзвичайно складних умовах бойових дій на сході України. Волонтерський рух, допомога бідним, хворим, вся праця місіонерна, яка є сьогодні, і жертвена праця. Ми стараємося також, як церква, допомагати максимально в цьому. Під час зустрічі говорили про координацію дій між собою і про реальну картину потреб військовослужбовців. Тут є хлопці, які призовного віку. І люди на самом деле повинні знати, що відбувається там, на Донбасі. Із захопленням слухали молоді люди розповіді про життя вояків і волонтерів, насичене добрими справами. Отакі зустрічі формують наш світогляд. Ми дізнаємося правду, ми можемо більш адекватно дивитися на ці події. І саме такі зустрічі, саме ці фотографії, вони провокують нас допомагати більше військовим. Завершило спілкування волонтерів із молоддю недільної школи досягненням домовленості про підтримку постійних контактів, узгодженням конкретних напрямків взаємодії у вирішенні завдань організації волонтерської підтримки української армії, налагодження більш дієвої співпраці. А ще домовились зустрічатись постійно для участі в спільних справах.